У реаліях сьогодення України розпочати власну справу, створити бізнес, а тим більше з повним циклом виробництва від переробки сировини до виготовлення готового товару можна вважати за подвиг. Але Перетинщина багато на таких людей. Одним з них є Анатолій Шокотько. Досвідчена людина, яка впевнено йде до своєї мети. На сьогоднішній день він займається виготовленням макаронних виробів. Виробництво було як такове, ну, скажімо, поліпшити його там, чи якби дойти до якогось уровня, да, це є задача на сьогоднішній день. А що вирішив купити, ну, вирішив якусь свою справу почати, от так. Бізнесом то займався взагалі, ну, от таким ні, ще попробувати себе ще в цьому. Підприємство займається переробкою зерна, виготовленням муки та макаронних виробів. Середня потужність підприємства – 2,5 тонни макаронів, 3,5 тонни муки на добу. Реалізація проводиться у багатьох регіонах. В Рятницькому районі реалізуємо, ну, в Лохвицькому, в Лубенському, в Миргородському, в Варвинському, Прилуцькому. Є Борисполь, ну, так, де далі, ті більш рідше замовляють, але замовляють. Просто вони беруть більшими партіями, відповідно. А в районі люди багато беруть і на обмін, і взагалі. Підприємці покупають. Для належної роботи підприємство має власний млин, де переробляється зерно, яке закуповується як у фермерських господарств, так і у населення за ціною від 3 до 4 тисяч гривень за тонну. А от ціна готової продукції – від 8 гривень за 1 кілограм макаронів. Крім цього, для оптових покупців можливі знижки. Також проводиться обмін зерна на готову продукцію. У свою чергу, торгова марка «Наші макарони», яку виготовляє фізично своє підприємець Шокотько, долучилася до проєкту Перетинської районної державної адміністрації «Місто є підприємець», адже це наші перетинські макарони.